Уже близько тижня в Полонному функціонує нове громадське формування під назвою «Народна самооборона Майдану». Жителі міста звикають до того, що поряд із людьми у формі служби по охороні громадського порядку несуть місцеві активісти із жовто-блакитними пов'язками на руках. Здебільшого люди ставляться до такої ініціативи позитивно. Якщо буде такий орган, як міліція, яка буде правильна міліція, не така, як була міліція, і якщо наші люди будуть патрулювати разом із співробітниками міліції, буде все добре. Люди повинні зараз контролювати, бо зараз ще безлад, настоящий безлад робиться. Зараз нікому не можна не довіряти, сам на себе розполагай. За словами керівника штабу громадського формування Віктора Пасіщука, представники місцевої самооборони вирішили, що з перших днів будуть діяти виключно у правовому полі. Тому на зборах прийняли рішення про створення громадського формування. Усі потенційні члени написали відповідні заяви, склали статут. Склали статут. З даним рішенням, з списками членів Народної самооборони Майдану при Полонській міській раді громадського формування, ми пішли в Полонський районний відділ міліції. Там з керівництвом ми узгодили наше рішення, погодили статут, після чого ми цей статут занесли на реєстрацію в Полонську міську раду. Віктор Пасіщук наголошує на тому, що їхнє формування є позапартійним, і основним його завданням є допомога правоохоронцям у забезпеченні законності і порядку в місті. Серед активістів – депутати міської та районної ради, колишні військовослужбовці, вчителі, підприємці, студенти. На сьогодні в формуванні уже більше 50 членів, наймолодшому із них 19 років, а найстаршому – 53. Я був поки що один раз в першому патрулі. Ми ходили з 9 вечора до 3 годин ночі по місту. Це була п'ятниця, це як вихідний день. Можливо, там всякі рекети бути, всяке таке, коли молоді люди там можуть випити і починати якісь накаляти обстановку в місті. Ми цим дивимося і ми це пригнітаємо. Заступник начальника Полонського відділу міліції Юрій Мельник каже, що громадські помічники заступають як в піші, так і в автопатрулі кожного дня. Перед виходом на маршрут їм разом з міліціонерами проводять детальний інструктаж, під час якого наголошують на заходах особистої безпеки та вимогах до спілкування з людьми. На день щодобово заступає в складі автопатруля 4 працівники міліції та 4 працівники, не працівники, а члени громадського формування. Також у нічний час заступає в залежності від дня доби, тобто в залежності від будного дня чи святкового дня заступає різна кількість населення, різна кількість членів громадського формування – від 2 до 6 чоловік.